за будь-яких обставин. Усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Доброго вечора, шановні поціновувачі футболу. Повертаємось ми з вами до перипетій української футбольної прем'єр-ліги. Шостий тур УПЛ розпочинається сьогодні, розпочинається у цю п'ятницю і розпочинається поєдинком на столичній Оболонь-арени між командами, які у кардинально різних позиціях підходять до цього туру. Остання у чемпіонаті Оболонь приймає лідерів чемпіонату з Олександрії. Оболонь стартувала на цьому чемпіонаті домашньою нічиєю проти Колосу з рахунком 2-2. Ну, а після того все розсипалось. Тарануха тим часом у штрафному майданчику пробиває. Тарануха на місці. Єрмаков немає положення поза грою. Не піднятий прапорець асистента арбітра. Він, справді, прекрасний шанс у Оболоні. Вже на третій хвилині цього матчу відкрити рахунок. Завдання Калюжного перші хвилини – це дійсно бути прив'язаним до Віденчука. Не давати Вадимові швиденько атаки розганяти. Зараз вдалося пресинг розбити. Сергій Суханов з м'ячем. Якенька навісна передача до штрафного майданчика. Весь майданчик. М'яч пролітає, ніхто його там не зупинив, ну а тим часом на газоні. Ух, ну так, дійсно, в лікоть Базере. Ненавмисно, так, Базере просто намагався до м'яча кинутись. Тут невеличкий поштовх, і Тарануха дійсно в лікоть. Базере вдарився. З'явиться на полі 21-річний Денис Тецлюк. Пішла навісна до штрафного майданчика і вдається приземлити. Базера не може пробити. Він встигає винести м'яч захисники. Який удар зимо штрафного майданчика від Артема Шулянського. Розвистів м'яч. По справу стійку воріт Оболоні. Ну і дуже непоганий перший стандарт. Питання в тому, як тут три футболісти Олександрії опинилися один коло одного на дальньому куті вратарського майданчика. Зупинились на якийсь момент господарі, але правильно продовжують. Стасюк у центр, Черненко. У того є прекрасний удар, але віддає він праворуч на Грисьо. Грисьо падає, немає порушення правил. Контратака Олександрії вимальовується одразу у відповідь. Дуже близько піднявся Мединський, забіг, положення поза грою. Дивимось ще раз на цей момент. Давайте з цього ракурсу подивимось. Важко. Теоретично Шулянський до ноги, до опорної ноги Грисьо ось тут доторкнувся. Розіграли швиденько. На лівому фланзі є Стасюк. Навісна передача від нього на дальній кут штрафного майданчика. Скидка у боротьбу. І є удар, який сейв! Георгій Єрмаков. Скішна робота на лінії воріт. Безпечна передача зараз, але вдається все-таки за м'яч зачепитись. Вітанчук пішов у дриблінг. Філіпов, прекрасний фінт. Філіпов на Базера відіграє. А Базера на правому фланзі. Є трохи простору перед ним. Базера йде до штрафного майданчика під ліву ногу. Пробиває заблокований цей удар. Сигналізують футболісту Олександрії, що була гра рукою, але Базера залишається з м'ячем. Базера, як же він чіпляє цей м'яч. Дійсно враження, коли в нього м'яч біля ноги, що ніби й не приклеює чимось до своєї буци. Ні, все окей, можна грати. Хороше загострення зараз. Є можливість потягнути Кирилу Ковальцю м'яч далі. Ковалець. Ковалець рухається до штрафного майданчика. Передача на Філіпова. Філіпов на ударній позиції. Стійка рятує Оболонь. На газоні Вадим Вітенчук весь цей час, поки йшла атака. На початковій стадії атаки схопився за обличчя Вітенчук. Не зупиняли гру гості. Ну і саме в опорну зону туди пішов м'яч. Філіпов класно розібрався, пробивав. Але каркас воріт Оболоні-Рени зараз працює на домашню команду. Калюжний. Красна передача зараз на Хуана Альвіну Безеро. Безера під ліву ногу. Безера шукає момент. Передача проходить. Кирило Ковалець. Ніч навіч вивалювався зараз Ковалець. Дуже близько до м'яча був Федорівський. Ні, Сергія Ковальця нам показують. І цікаво, за кого вболіває сьогодні, так? Колись пограв за Оболонь.
Сергій Ковалець в своїй кар'єрі. Мединський, є трохи простору перед ним. Обирає швидкості. Мединський віддає передачу на Грисьо. Навіс у штрафний майданчик. Суханов. І ще один момент, ще один удар. Оболонцями, проходами і навісами створює проблеми. Виграють боротьбу на другому поверсі у суперника у штрафному майданчику. Господарі. Знову Суханов тут перестрибнув Кравченко. Філіпов на Безеру. Безера. Безера падає. Безера випередив суперника. Повністю на ногах уся лава запасних Олександрії. Зараз не реагує на це Олександр Омельченко. Груша. Нікого немає поруч. Треба грати через Мединського. Мединський. Красиво. Грисьо. Вперед у боротьбу. Сатин Бичик намагається вигравати ось ці верхові м'ячі, але перестрибнути Шабанова дуже і дуже складно. Віталій Груша, свіженький, на Бичка, Бичик під ліву ногу, Бичик, удар заблокували, можна догравати, але не вистачає зовсім трохи простору Віктору Близніченко. Базера тим часом біля воріт Оболоні, небезпечно, зараз може бути Федорівський відіграний, який удар ще можна добивати над воротами! Оце так шанс від Живані. Положення поза грою було у будь-якому випадку. Федорівський на газоні. Тим не менше, ось він супер момент від Олександрії. За 6 хвилин до кінця цього матчу щойно був. Не реалізував від Живані. Чи був, чи не було там офсайду, це вже питання інше. Семеро у штрафному майданчику, двоє на підбирання. Абсолютно голили зараз тили. Пішло з укидання у боротьбу. Є скидка, є удар заблокований. Гри рукою не було. Ну і контратака теоретично можлива, але не дається в неї вибігти. Ще один шанс зараз буде. Микита Кравченко пішов на віс у боротьбу. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Як же це було близько. Як же це було близько знову. Ну, Примак та Грисьо вже просто ходити не можуть насправді. Благають рефері про те, щоб цей матч закінчився. Закінчився вже. Що далі сил немає триматись. Вже хвилину переграли з компенсованого. Але пам'ятаємо, була пауза. Було дві паузи вже в компенсований час. Погоріли. Грає боротьбу, скидає у напрямку Козакам. Тут Стасюк. Ну і все. На цьому закінчується перший матч шостого туру української прем'єр-ліги. Закінчується він любою нічиєю. Оболонь вдруге у цьому сезоні грає в нічию. Оболонь вдруге у цьому сезоні відбирає очки у своїх суперників. Ну і цього разу Оболонь відбирає очки не просто у будь-кого. Оболонь відбирає очки у лідера чемпіонату, у команди, яка поки що очок не втрачала взагалі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.